Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу Збройних сил у 2014-17 роках. Владислав Дмитрович, рада бачити, вітаю вас і слава Україні! Вітання вам, героям слава! Хочу нашу сьогоднішню розмову з вами почати із публікації у Forbes, в якій стверджується, що Збройні сили вперше в історії змогли FPV-дроном збити 12-тонний російський гелікоптер Мі-8. Вчора з'явилися кадри палаючого під Донецьком гелікоптера Мі-8, так ось, як пише видання, був використаний безпілотник. Знадобилося щонайменше 10 місяців спроб, перш ніж оператор українського безпілотника нарешті зміг вразити російський вертоліт. Як прокоментуєте таку публікацію? Це крута новина, насправді, бо FPV-дрон вагою в 2 кілограми знищив 8-тонну бойову машину, яка виконувала там певну місію неподалік від Донецька. Це перша крута новина. А друга полягає в тому, що ураження сталося на такій великій відстані від лінії бойового зіткнення, що ворог там почував себе в абсолютній безпеці. Але сталося те, що сталося. Ворог втратив бойову одиницю, втратив екіпаж, є поранені та загиблі. І це говорить про те, що війна дронів виходить на інший, більш масштабний формат і варіанти застосування, зокрема, FPV-дронів, в тому числі в рамках протидії ворожої авіаційної техніки. На превеликий жаль, ми зараз маємо серйозні проблеми з системою протиповітряної та протиракетної оборони, особливо тактичного рівня. Часто густо в мережі інтернет бачимо відео, як ворожі штурмовики Су-25 буквально пролітають над головами наших захисників. Ну а я з власного досвіду знаю, спілкуючись з нашими оборонцями, що гірше за ворожий танк для української піхоти – це ворожий гелікоптер чи російський штурмовик. Це надзвичайно серйозний противник, який несе смерть та руйнування. А отже, отримання нами певних можливостей, в тому числі за допомогою FPV-дронів нищити ворожу авіаційну техніку, це чудова новина. Сподіваюсь, далі буде більше. Поговоримо про ситуацію на фронті. У нас 1 серпня на календарі. На вашу думку, як розвиватимуться події цього місяця? Які найбільші виклики стоять перед нашими оборонцями? Пані Олена, тут я маю нагадати нашій аудиторії, що ще 2 місяці тому назад ми з вами припускали, що, скоріш за все, пекельні бойові сутички будуть відбуватися саме на сході нашої держави. Так воно і є. Північ Харківщини, як так само, як і південь Запорізької області, все ж таки є допоміжними напрямками, де ворог, хоча і намагається змінити територіальне статус-кво на полі бою, але не надто добре у нього то виходить, та й невеликі він відносно ресурси задіє для реалізації цих планів саме на півночі Харківщини та на півдні Запорізької області. А от схід нашої держави насправді пекло. Звісно, постійно в інформаційному порядку денному звучить напрямок Покровський, Торецький, не менш спекотно в районі Час-Яра та й на Куп'янськ-Лиманському напрямку ворог так само останнім часом активізував свої дії. В принципі, нічого дивного немає. Згадаємо, лютий 22-го року, так звана спеціальна військова операція, промова російського диктатора Путіна перед її початком, він тоді марив щодо повної окупації Донеччини та Луганщини. Я думаю, що в рамках реалізації того самого політичного плану, заради якого починала так звана СУ, зараз так активно і діють ворожі сили та засоби. Причому діють, незважаючи на шалені втрати. Сьогодні знов, мені здається, ми маємо рекордний показчик щодо знищеного особового складу 1370, здається, більше цифр ми ще не бачили за час цієї російської повномасштабної російсько-української війни. Тим не менш, ворог, незважаючи на такі втрати, продовжує сунути вперед. Взагалі, якщо ми подивимося на місяць, що минув, на липень, ми маємо кілька рекордів щодо знищених ресурсів ворожої армії. Це перше місце щодо знищених російських артсистем. 1520 артилерійських систем було знищено в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей. Було знищено рекордна кількість автомобільної техніки – 2103 одиниці. А що таке автомобільна техніка? Це в першу чергу забезпечення логістики. Ну і певною мірою зараз росіяни дедалі частіше автомобільну техніку використовують для проведення своїх штурмів. Ну і маємо ще ряд інших здобутків, в тому числі і щодо знищення особового складу.
понад 35 тисяч протягом липня місяця було знищено російських військовослужбовців. Так само 265 одиниць спеціальної техніки, велику кількість БПЛА, 1348 одиниць такого типу озброєння нам вдалося знищити. Тобто ворог, масштабувавши свої намагання атакувати одномоментно на різні ділянки фронту, звісно, стикається з великими втратами. Але тут ми маємо констатувати, що ворог має ресурси. Я добре пам'ятаю нашу з вами розмову, вона відбулася, здається, у лютому місяці цього року. Тоді я, посилаючи на заяву генерала Буденного, очільника української військової розвідки, говорив, що, мовляв, на початок березня російський наступальний потенціал має вихолостити. Бо саме про це говорив генерал Буденов. І його твердження, вони були абсолютно ґрунтовними. Бо саме так, такий спосіб ведення бойових дій визначає класична військова наука. 3, максимум 5, ну до 6 місяців активних бойових дій, і далі ворог має брати оперативну паузу для того, щоб поповнювати свої сили та засоби. Пам'ятаємо, що масштабний наступ російської армії почався в середині жовтня минулого року, і на початок березня той самий наступ мав би певною мірою сповільнитися. Не сталося. Вже 10 місяців поспіль російська армія перебуває в стані масштабного наступу. Бачимо, що ресурсів росіянам ще не бракує. Так, ми бачимо, що ворог зараз починає використовувати і застарілу техніку, і озброєння. Навіть зняв з довгострокового зберігання гармати Д-46 130-го калібру. Ну тут зрозуміло чому. 130-й калібр, саме така номенклатура артилерійських боєприпасів, зараз активно заходить на бази арсеналу та склади російської армії. І ці снаряди поставляє уряд Ісламської Республіки Іран та уряд Північної Кореї. А отже, у росіян є артилерійські боєприпаси і є відповідні артилерійські системи, які можуть активно використовувати ці боєприпаси для того, щоб далі чинити вогневий вплив на наших оборонців. Тож очевидно, що можна констатувати, що у ворога ресурси є, і він ці ресурси знову відправляє в топку війни, сподіваючись, що десь він знайде слабкі місця на лінії бойового зіткнення, десь українська армія не зможе стримати той самий ворожий вогневий вал. Чи є такі тенденції та варіанти? Так, безумовно. Надзвичайно складна ситуація на Терецькому та Покровському напрямку фактично не залишає нам реальних таких контрдій, які би нам дозволили стабілізувати ситуацію на полі бою. Президент Володимир Зеленський днями заявив про таке. 14 бригад ми маємо на поготові щодо особового складу, але устаткування, майно, обладнання, техніка, озброєння, боєприпаси до того озброєння ми маємо лише на укомплектуванні лише 3 бригад. Це, звісно, серйозний виклик, бо ми ж з вами неодноразово приходили до виставку, що ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це наявність ресурсів. Якщо українського війську буде бракувати ресурсів, говорити про якісь територіальні здобутки також не варто. Ну а що стосується стратегічної оборони, то цілком вірно, що не маючи достатньої кількості артилерії та боєприпасів до них, ми будемо змушені і далі проводити маневри на оборону, зокрема в напрямку на Торецьк чи на Покровськ. До речі, якщо ви згадали вже про слова президента Зеленського, хочу з вами ще обговорити інтерв'ю, яке глава української держави дав французьким ЗМІ, серед них і видання «Лібераціон», що немає можливості Україна зараз використовувати всю нашу зброю так, як Україна вважає це за потрібне. Є обмеження, які встановлюють наші західні партнери. Зеленський говорить, цитата, «Для нас це головний біль, але ми не маємо вибору, тому що якби ми використовували по Росії зброю, надану нашими партнерами, останні могли б відмовити нам у допомозі в майбутньому». Кінець цитати. До речі, ну це питання, власне, неодноразово глава української держави піднімає, так само, як і піднімає наше найвище військово-політичне керівництво. А чому так? Я мав змогу поспілкуватися з нашими досить відомими військовими експертами, які комунікують зі своїми заокеанськими візаві під час, в тому числі, візитів туди, на територію Сполучених Штатів Америки. Що я почув від них, а вони, відповідно, в свою чергу почули від своїх американських партнерів. Сполучені Штати Америки готові нам передати рівно стільки озброєння та військової техніки, щоб українська армія розгромно не програла на полі бою. Але наші західні партнери не готові передати нам стільки зброї та техніки, щоб Україна гарантовано перемогла російську армію на полі бою. Чому є ряд міркувань, в тому числі і міркувань в плані реал-політик, яка досить жорстка по відношенню до слабких, і тут ми не маємо тішити себе ілюзіями.
той самий проміжок часу, який Україна отримала завдяки підписанню других мінських угод у 15 лютого 2015 року, цей проміжок часу мав би спрямувати на значний розвиток та посилення українського оборонного промислового комплексу та трансформацію українського війська під умови ведення повномасштабної війни. Фактично, від лютого 15 до лютого 22 року ми мали 7 років. Чи абсолютно раціонально цей час було використано українським урядом, українською державою для реалізації цих двох амбітних задач? Кожен з нас може зробити висновок особисто. В тому числі і в контексті багатьох корупційних скандалів, які вирували на теренах нашої країни через певні складнощі із реалізації державного оборонного замовлення і з певними схемами щодо виділення фінансів на закупівлю озброєння військової техніки для потреб українського війська. Проблеми є. Проблеми є щодо раціональності використання тих самих 7 років, які ми мали для підготовки для повномасштабної війни з російською армією. Тому зараз нарікати нам суто і виключно на позицію наших західних партнерів не варто. А от що варто робити, це інтенсифікувати обсяги промислового виробництва українського озброєння та військової техніки. Перельоти українських нептунів по території двох військових баз на території Курської області в Росії говорять про те, що там нам не треба мати клопіт щодо отримання дозвілів чи недозвілів на використання того чи іншого зразка озброєння та військової техніки, що передають нам західні партнери. Ми використовуємо власну ракетну зброю, яка є високотехнологічною, високоефективною і дуже разючою, яка створює чимало проблем для російських окупантів. Масштабування виготовлення цієї ракетної зброї тут і зараз є на часі. Але виникає питання, чому до початку повномасштабної війни ця програма фактично була заморожена і не було серйозних кроків щодо її реалізації. Були певні випробування та такі технічні пуски до 19-го року. Потім взагалі цей процес було поставлено на певну паузу. Лише з початку повномасштабної війни цей процес активізувався. Україна має потужний базіс, який свого часу був задіяний в ракетних програмах. Ми створювали ракети, які літали в далекий космос. Що заважає зараз цим підприємствам, цим фахівцям, цій інфраструктурі бути задіяним в виробництві такого типу ракет, які зможуть серйозно компенсувати для України брак авіаційної техніки? Ні. Ми сподіваємось на добру волю наших західних партнерів, які мають власні інтереси та зацікавленості, в тому числі і в питанні геополітичних перемовин та процесів, але ж чомусь не згадуємо про наші власні здобутки та можливості. Питань дуже багато. Я думаю, що згодом колись українські дослідники, військові історики це питання так само будуть вивчати, чому сталося так і чому на початку повномасштабної війни українська оборонно-промисловість опинилася саме в такому становищі, в якому ми є. Хоча зараз ми маємо непогані результати за умови повномасштабної війни, що на майже 200 фірм-виробників зараз задіяні в процесі виготовлення різних типів дронів. Є чимало проблем. Я підписаний на багатьох виробників українських дронів, які часто нарікають і на діяльність українського уряду, і на дії певних фіскальних структур нашої країни, але тим не менш крига зрушила з місця, відбувається процес і масштабування виробництва, і досить широка лінійка різних типів дронів зараз потрапляє до українського війська. Ну, ми маємо чимало чудових прикладів самозадіяння FPV-дронів. Хоча я не є прихильником думки, мовляв, дрони, зокрема FPV-дрони, як про це говорить один з заступників головкома Збройними силами України, мовляв, FPV-дрони повністю можуть замінити артилерію. Ні. Для кожного типу озброєння є визначені завдання. І ніколи FPV-дрони не спроможні будуть повністю замінити артилерійські боєприпаси, ну хоча б тому, що бойова потужність, бойова частина артилерійських снарядів все ж таки на кілька порядків масштабніша, ніж ті боєзаряди, які спроможні переміщувати у просторі FPV-дрони. Владислав Дмитрович, а от якщо ми говоримо про геополітичні процеси, зараз багато матеріалів з різними експертними оцінками з'являється щодо можливого серйозного загострення на Близькому Сході. Наскільки це може відбитися на ситуації, що стосується нашої країни? І чи відбувається? Це паралельно.
Да, я тут скептично сприймаю відомості про те, що на головній мечеті в Ісламській Республіці Іран піднято червоний прапор, бо такі процеси вже відбувалися після ліквідації очільника Ксіра Сулеймані, після ліквідації двох високопосадовців, військових високопосадовців іранської армії. Не буде жодних зрушень на Близькому Сході, щонайменше найближчим часом. Передумови для того не створені, і зараз сторони конфлікту лише набувають відповідних спроможностей. Так, провокації будуть. Так, держава Ізраїль буде постійно потерпати від ракетних атак як на півночі Ізраїля, так і на півдні ближче, що межує з сектором Газа. Але треба віддати належне ізраїльським військовим, вони свою справу знають добре і мають можливість діяти, в тому числі і на випередження. Буквально вчора я мав змогу знайомитись з декількома дописами російськомовних мешканців Ізраїля, військових експертів, які так само нарікають на логістику Цахалу, розповідаючи про те, що тамтешні військовочиновники дещо відірвані від тих реалій, які, в яких живе сучасна ізраїльська армія. Але ключова позиція полягає в тому, що там є дискусія, там є відповідні реакції уряду держави Ізраїль на ті виклики, з якими стикається Цахал. І є відповідна позитивна динаміка в цих процесах, бо очевидно, що якщо дискусія буде залишатися в рамках дискусії без жодних практичних кроків, спрямованих на посилення бойових можливостей, то це точно до раціонального результату не призведе. Я думаю, що нам варто брати досвід, до уваги досвід держави Ізраїль. Я розумію, що масштабування наше російсько-українське протистояння з тими процесами, з якими стикається уряд держави Ізраїль, певної міри незрівняний, бо на нашій території вирує війна, яка є найбільшим масштабом з часів завершення Другої світової війни. А з іншого боку, Ізраїль де-факто перебуває з усіх боків у ворожому оточенні, і питання виживання Ізраїлю як держави, як нації завжди залишається актуальним. Тому беремо від наших друзів та партнерів найкраще, трансформуємо ці досвіди в наші реалії і працюємо на нашу загальну перемогу. Ніхто за нас воювати не буде. Ніхто нам не дасть достатню кількість зброї, щоб ми, нічого не роблячи, перемогли ворожу армію на полі бою. Лише важними зусиллями, об'єднуючи ті самі зусилля, ми зможемо змінити ситуацію на полі бою. Не так популярний зараз в медіапросторі генерал Залужний, але свого часу він абсолютно чітко зазначив наступне. Немає, не існує вундервафи, тобто зброї, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою. Але системне поєднання різних типів вогневого ураження, технік, технологій, систем устаткування, вони спроможні забезпечити нам технологічну перевагу на полі бою, а значить здобути нам ту саму перемогу на полі бою. Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це логістика ворога. В ефірі телемарафону радник мера Маріуполя Петро Андрющенко сказав про те, що окупанти відкрили залізницю в Маріуполі. Зараз поки що анонсовано лише єдиний дизельний потяг на два вагони Маріуполь-Волноваха для цивільних, але Андрющенко говорить про те, що не буде використання ніякої цивільної залізниці. Що зрештою буде ворог використовувати цю залізницю для перевезення військового вантажу, і це дозволить скоротити логістичний шлях на майже 300 кілометрів. Вороги знайшли альтернативу Кримському мосту, але те, що досі, так, от ця залізниця збудована, вона не запускається. У вас є пояснення, чому? Звісно, росіяни діють максимально раціонально і намагаються убезпечити цю гілку залізничного сполучення від впливу українських партизан, українських кулаків і українських ракетників, бо цілі ласи і ціль дуже важлива. Що стосується виведення з мережі логістичного забезпечення Криму як транспортного хабу, я думаю, що про це говорити зарано. Так, росіяни зазнали дуже серйозних втрат через те, що українські ракетники, українські пілоти нашої бомбардувальної авіації поцілили по трьох залізничних паромах, які здійснили саме залізничне перевезення між берегами Керченської протоки. Бо
можливо, я зараз відкрию певну таємницю, ворог не так часто використовував інфраструктурну одиницю Керченського мосту, йдеться прямо суто про залізничне сполучення. Там останнім часом, здається, переміщилось лише 5 пар залізничних составів, причому 4 з них це були пасажирські перевезення. А от пароми постійно ворогом застосовувалися для здійснення перевезень на теж військового значення, певно, мастильних матеріалів, інших матеріалів з материкової частини Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму. Від початку ми знищили в рамках ракетної атаки 2 залізничних пароми. Ворог туди припхав ще один залізничний паром «Славянин», який донедавна використовувався для здійснення залізничних перевезень до порту Варна в Болгарії. А після того, як і цей паром було пошкоджено, росіяни насправді стикнулися з серйозною проблемою. Використовувати для здійснення військової логістики залізничне сполучення Керченського мосту – досить ризикована історія. Одна ракета може створити серйозні проблеми для взагалі функціонування цієї інфраструктурної одиниці, якщо вона буде випущена у слушний момент і перелетіти у визначене місце. Що ж стосується логістики, то ворог постійно потребує поповнення ресурсів, причому йдеться не лише про російське угрупування, що діє на півдні Запорізької області. Є російські вояки, які діють на території півдня Херсонської області, є окупаційний контингент, що діє в Криму та Севастополі. Всі їх треба забезпечити, обсяги того забезпечення є масштабними. Далі, ще нещодавно ворог активно використовував інші можливості для постачання вантажів військового значення. Великі десантні кораблі, зокрема, військово-транспортну авіацію, здійснював перевезення, в тому числі автомобільним транспортом, вздовж північного узбережжя Азовського моря. Чим далі, тим менше таких можливостей у росіян залишається через отримання відповідних бойових можливостей українським військам. Це і діяльність наших партизанів кулаків, це і діяльність наших артилеристів та ракетників реактивних систем залпового вогню. Але те, що ворог спроможний трансформувати свою діяльність і виявляє певною мірою свою гнучкість, це очевидно. В тому числі за рахунок створення альтернативних гілок залізничного сполучення на кшталт тієї, що ви згадали, що поєднує нині окупований Маріуполь з окупованою Волновахою. Російська Держдума більшістю голосів підтримала закон, за яким можуть позбавляти громадянства через непостановку на військовий облік. Скажіть, будь ласка, це прямо пов'язано із посиленням мобілізації на окупованих територіях? Звісно, мобілізаційний процес масштабується, ресурси для забезпечення потреб російської війська зростають. Недарма наш головком генерал Сирський заявляє, що до кінця року ворог планує задіяти в рамках так званої спеціальної військової операції 690 тисяч особового складу. Тобто десь російським емісарам, російським рекрутам треба знайти десь ще додатково 150-160 тисяч особового складу на додачу до тих, що є нині на фронті. З урахуванням масштабу втрат російської армії, а щодоби, що не менше 1000 російських військовослужбовців гинуть або отримують каліцтво. Відповідно, масштаби постачання живої сили на фронт для росіян зростають не менше вдвічі. Де брати? Брати можна, реалізовуючи або програму фінансових заохочень. Зараз є відповідний указ Путіна щодо збільшення фінансової винагороди для тих росіян, хто зголошується укладати відповідні контракти з тамтешнім Міністерством оборони. І відповідні заходи репресивної мобілізації. І в першу чергу це буде стосуватися новоприєднаних регіонів Росії, які вважаються відповідно до Конституції Російської Федерації їхніми. Йдеться про територію Херсонської, Запорізької області, Донеччини, Луганщини, відповідно нині окупованого Криму та Севастополя. Тому нічого дивного тут не може бути. Росіяни будуть шукати будь-які шляхи та можливості для того, щоб поповнювати гарматним м'ясом своїх, в першу чергу, штурмових загонів. І тут, звісно, є ризик. Є ризик для наших співгромадян, які волею долі опинилися під тимчасовою окупацією, бо ризик загинути для них є надзвичайно високі. Навряд чи будуть російські емісари розводити політес, когось вимовляти. З великою долею вірогідності цей процес може бути
трансформований в таку собі ну, буквально репресивну машину, яка буде хапати всіх і вся для того, щоб за допомогою цих насильно мобілізованих громадян збільшити кількість тих самих штурмових загонів. Владислав Дмитрович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашими глядачами. За це ми вам щиро вдячні і завжди раді бачити на нашій YouTube-платформі. І слава Україні! Героям слава! Владислав Селезнюк, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю бути активними під час перегляду цього відео, вподобайки, коментарі, поширення, і будемо щиро вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу.